Україну знову штормить, але це ще не дев'ятий вал, який зносить геть усе на своєму шляху. Та й, сподіваються учасники акції, до такого не дійде. Два роки тому Україна вже пройшла крізь кров і велетенський розкол, який досі ділить суспільство на своїх та чужих. Нинішніх протестувальників привела до столиці інша мета – показати владі, що є реальна сила, яка здатна об'єднати людей незалежно від їхніх політичних уподобань. Майдан не треба, вже було майдани всі куплені. Майданів не треба. Це людська кров, муки, сльози. Це мільйони сиріт, калік, інвалідів. Майдан не нужний. Нужно тих, хто захопив владу, їх убрати. Чи не вперше за всю історію незалежної України вітчизняні профспілки продемонстрували м'язи? Адже дотепер дехто сприймав їх як бутафорію чи рудимент радянського минулого. Однак акція показала, в Україні визріла реальна сила, яка має потужну підтримку в усіх куточках держави. Зокрема, Хмельниччина відрядила до Києва 640 представників профспілок, які представили і різні професійні цехи, і всю географію області – північ, південь і центр. Тут ми об'єднались незалежно від партійності, ми члени профспілок за людей, за майбутнє України. Якщо влада не піде на поступки, піде. Що будете робити? Будемо далі боротися і захищати людей всіма засобами. Отже, якщо влада не відреагує на такий масовий прояв народного невдоволення і не зробить кроків до пом'якшення економічної ситуації, що склалася в державі, профспілки обіцяють восени знову підняти народ на протест. Але тоді він буде ще чисельнішим і, можливо, вже не таким толерантним до можновладців, як теперішній.